виховали патріота у прямому ефірі. Привіт! З вами я, Юлія Малєєва, і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Друзі, от ви часто пишете нам у коментарях, а для чого ми запрошуємо на ефіри людей із іншою, так би мовити, прокремлівською риторикою, на кшталт Коцаби, Семченка чи Борисичева. Пояснюю на прикладі. Якщо ви дивилися крайній випуск проєкту «Говорить Великий Львів», то, мабуть, помітили, що з останнього, а саме Геннадія Борисичева, закоренілого мешканця Донецька, нам вдалося виховати справжнього патріота. А пам'ятаєте, колись він вперто відмовлявся розмовляти українською на наших ефірах? Пане Геннадію, а ви спілкуєтесь українською, перепрошую? Тому що нас не повідомляли, що ви говорите російською, ми всі коментарі зазвичай перекладаємо, якщо вам не важко. Я буду спілкуватися російською мовою, тому що мені на неї легше висловити свою думку, та це моя рідна мова. Я тимчасово перейду на російську мову, тому що коли ми домовлялись, я спілкувався з вами тоді по скайп-конференції на російській мові. Нагадаю вам, що коли ви були у нашій студії, ви чудово відповідали українською, якщо можна. Ми дуже вас просили. Розівчились? Ні, тут, ви повірте, ці шутки не зовсім умісні. Це не жарти. Или не разучился. Шуточник. Я сейчас кое-что попытаюсь объяснить. Люди, которые ориентированы на мое мнение как лидера в какой-то степени, они понимают русский язык, и им легче на русском языке говорить. А мы не понимаем, можно выключить? А зараз любо дивитися, як не заспівав солов'їною. Щоб бути об'єктивним, я поважаю Андрія за такі якості чоловічі, коли він знає, що позиція проігрішна, незаконна, але до останнього захищає своїх побратимів. За це це моя повага. Українську мову Борисичева навіть похвалила письменниця Лариса Ніцой. Як оцінюєте українську нашого гостя з Донецька і як ставитися до його заяви щодо вашого виступу? Українську чудово оцінюю. Молодець, можу його похвалити. Протягом ефіру ми з позитивом спостерігали, як поволі змінюється риторика пана Геннадія. А до кінця програми Борисичеву взагалі припали до душі націоналістичні та патріотичні ідеї. Що таке націоналізм в моєму розумінні? Націоналізм – це є любов. Це є любов до своєї мови, це є любов до своїх традицій, це є любов і шана до символів держави, це є шана героїв, любов до і шана до батьків. Це є національний. Повністю погоджуюсь, повністю. Відповідно, якщо хтось боїться націоналістів, то він є ворог своїй державі. Тому що націоналіст – це єдина категорія людей, яка ні за яких обставин ніколи не зрадить ті стовпи, на яких базується і стоїть держава. Підписуюсь під кожним словом. Це перше питання. Сподіваємось, що це справді було від щирого серця, а не тому, що він злякався Михальчишина. До речі, як на мене, найвлучніше про силу націоналізму та патріотизму висловився Володимир Квурт. Вітаємо, він стає переможцем рубрики «Цитата дня». Якщо на Донбасі люди будуть себе відчувати українцями, нам не страшна агресія або будь-яку агресію, ми спільно стані зупинити. Ну і навздогін теми патріотизму оголошую конкурс. Аби подякувати нашим глядачам за активність, минулого разу я пообіцяла розіграти брендові подарунки від телеканалу НТА. Отож, умови конкурсу дуже прості. Потрібно підписатися на YouTube-канал проєкту «Говорить Великий Львів» та поставити лайк під цим відео. А в коментарях написати, а що ж для вас означає бути справжнім патріотом України. Конкурс триватиме до 7-ї вечора наступного четверга, а результати я оголошу у наступному блозі рівно за тиждень. А тепер до топ-теми тижня. У понеділок, затамувавши подих, уся країна спостерігала за перебігом нормандського саміту, де б мала вирішитись доля України. Нібито очевидної зради з боку Зеленського не було. Капітуляції немає, тож це величезний плюс для України. Однак є і мінус. Путіна ми таки не переграли. Тож, нічия. Рано підводити підсумки. Одне, зрозуміло, що справді ситуація аж ніяк не покращилася. Є відчуття того, що ми далі є суб'єктами вкрай негативних процесів, режисують у нас подальше зростання напруги і дестабілізації. Те, що здавалося дуже оптимістичним і вкрай реалістичним 2-3 тижні до нормандської зустрічі, зараз виглядає в цілком інших барвах. Вже
вступив в дію залізний невблаганний закон великої політики, де треба точно дотримуватися взятих на себе зобов'язань і обіцянок. А це вкрай неприємно, ризиковано і подекуди навіть небезпечно. Юрій Михальчишин має на увазі закон про особливий статус Донбасу. Те, що його продовжили іще на рік, і це вже втретє, є реальною загрозою для України. Сьогодні голосуванням за закон про спеціальний статус фактично ті, хто голосували, самі перейшли ці червоні лінії. Неважливо, він тимчасовий чи не тимчасовий. Це домоклів меч, який висить над Україною. Це граната, яка фактично розтяжка, яка може в будь-який момент обірватися. І набагато складніше в ситуації, що сьогодні склалася в світі, буде контролювати, я би сказав так, невиконання цього закону, як це сьогодні говорили колеги, ніж це було раніше. І саме зараз якраз той випадок, коли турборежим роботи парламенту потрібен як ніколи. Ми щиро сподіваємось, що президент Зеленський таки дотримається своєї обіцянки і до наступної зустрічі лідерів Нормандської четвірки таки підготує абсолютно новий законопроект про надання особливого статусу Донбасу, який принесе перемогу Україні. Обговорили у студії ток-шоу і тему соціальної адаптації військовослужбовців. Останнім часом ми все частіше чуємо, як наших захисників звинувачують майже в усіх гріхах. Так і цього тижня правоохоронці розвітували, що затримали 5 підозрюваних у справі про вбивство Павла Шеремета. Серед них добровольці та волонтери. І це насправді дуже сумно, що, повернувшись із пекла на сході, наші хлопці не можуть розраховувати на жодну підтримку з боку держави у сфері соціальної адаптації. Ми не створюємо приватних військових компаній, де оці люди, які були на війні, які мають цю енергію, мають оту здатність, повинні далі продовжувати бути в цьому стані, бо ми не можемо його вернути до нормального стану. Він муляром, штукатуром і водієм таксі уже з війни не вернеться. Я деколи боюсь повертати своїх бійців з війни, згадайте, бо я знаю, чим це може закінчитись для нас в мирних вулицях. Хто ці люди? Я дивлюсь в їхні очі. Я дивлюсь, які військові операції вони планують, мені приносячи на затвердження, де їхнє життя ні в що не стоїть. Вони готові своє життя віддати в ту секунду. А як вважаєте ви, те, що зараз відбувається, це продовження політичного переслідування військових чи таки неналежна соціальна адаптація? Давайте поміркуємо у коментарях. Наостанок не оминули і теми Львова. На сесії міськради знову було гаряче. Муніципальна варта Садового не пускала на сесійне засідання учасників війни на Донбасі. Наші захисники через оголений нерв повелися на провокацію. І замовники очорнення українських патріотів знову отримали необхідну картинку. Чому було просто не впустити цих людей на сесію і вислухати? Це питання до Андрія Садового, і воно риторичне. До речі, а ось як учасники війни на Донбасі поводилися вже всередині сесійної зали. Жодних провокацій та непорозумінь. Тож, для чого міський голова штовхає цих людей на такі відверті провокації? Пишіть в коментарях. А на цьому все. Беріть участь в нашому розіграші та підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропустити найцікавішого. А наступного четверга о 19:15 вмикайте ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах «НТА» та «Еспресо». Зустрінемось!